Вітаю в ефірі «Тема дня». Згідно з постановою Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, з січня 2020 року українці платитимуть окремо за газ та його транспортування по двох платіжках. Отже, про те, чому введено окрему плату за газ та його транспортування, як нововведення вплине на суми платежів та якість послуги з газопостачання, говоримо з нашими сьогоднішніми гостями. Олена Лісова, виконуюча обов'язки директора комерційного акціонерного товариства «Миколаївгаз». Вітаю вас. Добрий вечір. Та Ірина Лускевич, начальниця управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Миколаївгаз». Вітаю. Добрий вечір. Ну і перше запитання. Чому прийнято таке рішення? Які цьому є підстави? Для чого? Будь ласка. В принципі, це було закономірне рішення. Це був наступний крок у реалізації закону про ринок природного газу, а також на виконання умов третього енергетичного пакету про розділення функцій постачання та розподілу. Третій енергетичний пакет – це домовленість, угода? Це так, домовленість, угода, так як ми крокуємо в Європу, то нам було виставлено умови з боку Європейського Союзу про те, що ми маємо зробити ринок газу конкурентно спроможним, тобто учасники ринку не мають бути монополізовані або під державою, а має бути конкурентний ринок, і внаслідок цього багато учасників ринку вони стають незалежними, з'являються нові гравці, які мають право, можуть представляти себе як постачальники або ті, хто можуть надавати послуги на ринку природного газу. Вже декілька кроків в цьому напрямку зроблено. Перший крок – це в 2015 році, якщо ви пам'ятаєте, було розділено функцію постачання і розподілу, коли функція постачання була покладена на компанію зі спеціальними обов'язками. Це з'явився у нас «Миколаївгаззбут» – постачальник. А за «Миколаївгазом» залишилася лише функція розподілу. До речі, у різних напрямках це просліджується. Наприклад, в цьому році, згідно з законом про житлово-комунальні послуги, послуга з технічного обслуговування, вона також стала ринковою. Тобто, якщо це раніше робив лише «Миколаївгаз», то зараз будь-яка компанія, яка має дозвіл або ліцензію на проведення цих технічних робіт, вона також має право здійснювати обслуговування за договорами. Тобто, ми бачимо, що поступово у монопольної компанії забирають частину якихось функцій і виводять їх на конкурентний ринок. Так само сталося і з постачанням газу, і зараз вже дійшло і до розподілу газу. І так як вже 3 чи 4 роки постачання і розподіл – це різні функції. Розподіл – це як доставка газу. Да? Тобто постачання – це продаж газу як товару, а розподіл – це доставка газу, якось пошта доставляє, да, посилку до споживачів. Це різні послуги, і тому було логічно розділити рахунки, щоб люди платили окремо компанії-постачальнику і окремо компанії, яка доставляє газ. Це вимога угод з Євросоюзом, а чи це є європейською практикою? Так, у Європі ця практика вже давно, і ну, зараз я не можу навести приклади, але дійсно ці функції виконують різні компанії, і людина може сама обирати собі постачальника, може сама обирати собі газорозподільчу компанію. І, до речі, що стосується тарифу на розподіл, то якщо у нас в Україні цей тариф складає менше 10% від ціни газу, то в Європі цей тариф складає близько 30% від ціни газу. Добре, ну про цифри ще багато сьогодні поговоримо. Зараз я запропоную відеосюжет наших чернігівських колег, журналістів UA Чернігів. Вони підготували сюжет про нововведення, методику розрахунку та запитання, що виникають у споживачів. Будь ласка, подивимося. –
60-річна Любов Шара живе у селі Новий Білоус. Готує їсти на газовій плиті, а будинок опалює за допомогою газового котла. Каже, на вулиці Трудова, де зараз живе, у 1999 році газову трубу прокладали за власні гроші. Їх збирали усім селом. Жінка показує зошити, де вела облік грошей. По 20 гривень, по 40 гривень, 100. Здавали, вели з поля до села, а тоді по селу десь кілометрів, мабуть, 10. Я робила начальником пошти, у мене зарплата була 50 гривень. А оце здавали ми по стільки, по 1817. Днями Любов Шара отримала квитанцію за доставку газу – 186 гривень. За що ж ми платимо це? За що ж нам платить, якщо все наше? Аварійна ситуація от у нас у Білоусі, скільки там, ну раз може в год буде, а скільки ми, якщо в нас 366 дворів? Комерційний директор ПАТ «Чернігівгаз» Сергій Савченко каже, платити за доставку газу треба, навіть якщо люди проклали трубу за власні гроші. Це ніякого відношення до труби не має. Це жодного відношення до труби немає, чия це власність. Так, якщо це власність споживача, але він же її не обслуговує, він не робить, не ремонтує його, не замінює газопровід. У випадку ж витоків газу ми її замінюємо, заміну здійснюємо газопроводу. Це виїзд аварійної машини, усунення витоків, усунення ремонт газопроводів, які ремонтуються, розподільчі газопроводи. По сусідству з Любов'ю Шарою живе 64-річний пенсіонер Сергій Швець. Живе у будинку один, опалює його дровами. А на кухні користується, каже, лише газовою плитою. За доставку газу отримав квитанцію 140 гривень. Я не знаю, за що. Я не знаю, за що. Коли ми вели газ за свої гроші, купували труби, купували, наймали майстрів, все робилося, проекти робили. Всім селом скидалися, відмовляли собі і у харчах, і в одязі, заради того, щоб був газ. Ну, а тепер доводять до того, що доводиться відмовлятися. Додають і додають. А аварійних ситуацій вже ж більше не стає. І ось за 20 років я жодного разу не викликав ні аварійника, нікого. Вартість доставки газу для кожного абонента у Чернігівгазі розраховували індивідуально, каже Сергій Савченко. Газовий рік – це період з 1 жовтня 2018 року по 30 вересня 2019. Визначається обсяг за цей період, береться 1/12 частина від цього обсягу, ділимо і множиться на тариф, який розподілу природного газу. На даний момент це гривня 7 копійок. Тобто, якщо у вас за рік було споживання 1200 кубів за газовий рік, то 1/12 частина – це 100 кубів. 100 кубів множити на тариф 1,07 – виходить 10,70. Це буде щомісячний платіж за доставку газу. За січень, лютий, у кого є невелика сума платежу, ми рекомендуємо платити одразу за 3-4-5 місяців, аби зекономити на комісії банків. Пеня, згідно з законодавством, 0,1% за кожен день прострочення. Сума нарахувань за доставку газу для абонентів буде незмінною. У разі перерахунку тарифу зміниться і вартість транспортування газу. В ефірі «Тема дня». Запитання, котре звучало від селян в сюжеті, воно актуальне і для миколаївців. Ми пересвідчилися сьогодні в цьому, коли староста села Лимани Наталія Панаші розповіла кореспондентам Суспільного, що отримала сьогодні дві платіжки за споживання та доставку газу. Говорить, люди в селі незадоволені тим, що мають платити більше. Одразу після цього відповісте, а зараз послухаємо Наталію Панаші, будь ласка. За січень цього року я заплатила 205 кубів, 1003 гривні, 1340. Це за січень. От. Ну, і транспортировка 210 гривень. То в грудні в мене було 255 кубів, це 1296. От. У листопаді було 220 кубів, бо там холодно трошки то було, було 1135 гривень. А вони все ж кажу, прислали. Так, в одної платіжки вони мені взагалі якісь цифри понаписали, що за транспортировку 405 рублів повинна платити кожен місяць. Сьогодні ця платіжка друга вже прийшла, це, ну, з другим цим рахунком. 210,66. Що це воно таке, я навіть не тариф 1,38. 1,308 за метр кубічний. Тому до 20 числа заплатить
оці 210, ще 210, 420. Ну, хорошо, що я роблю, чоловік в мене робить. А от старикам що робить? Понимаєте? Я взагалі, ну, все ж, я не розумію цього всього. І як ми можемо транспортувати, платити за ту транспортировку, газовщики в нас цю трубу не обслуговують, тут кожен день їх нема. Труба в нас лежить. Люди купляли її самі у 2004-2005 годах, ми самі строїли цей газопровод. Лупарі вона там на год пізніше, а лімани трошки раніше. Все робили, були свої кооперативи, за проєкт ми платили, за, за трубу платили, за підводи платили, за проєкти хатні платили, ще за трубу будемо платити. Ну і тепер по черзі прокоментуємо це все. Ну, спочатку ця теза, люди здивовані, чому вони мусять платити за доставку, якщо трубу вони купували за свої гроші, встановлювали і проводили. Ну, як казав наш колега з Чернівгазу, то ми не за трубу беремо кошти, так, а за обслуговування. Ми, доставка газу, ці кошти йдуть на безперебійне та безаварійну поставку газу. Також ці кошти йдуть на ремонт та реконструкцію газових мереж. Нагадаємо, що в Миколаєві та Миколаївській області біля 8700 кілометрів газопроводу, які потрібно обслуговувати, які потрібно ремонтувати. І ці кошти саме з цих будуть йти на ці ремонтні роботи також. Також вони будуть заложені, в цих коштах заложена частка на інвестпрограму, на встановлення лічильників безкоштовно, на заміну лічильників, то, що раніше не було змоги у АТ «Миколаївгаз» замінювати безкоштовно лічильники газу нашим споживачам. На даний момент, в цьому році, вже така буде послуга, і вона буде безкоштовною. Якщо, наприклад, на конкретній ділянці, в селі Лимани, або як було в чернігівському сюжеті, на конкретній ділянці ремонтних робіт рік-два ніяких не проводилося, все одно у середньому, абсолютно у середньому платять всі? Так, звичайно, платять всі, і, скажімо так, відверто, що не завжди бачать наших співпрацівників. Так? А в цьому і полягає, що була безаварійна, безперебійна поставка газу. Якщо у вас все добре, значить наші працівники добре працюють. Ми своєчасно надаємо ці послуги, ми своєчасно ремонтуємо газові мережі, ми завжди готові до тих моментів, якщо потрібно нашим працівникам виїхати та ж аварійну службу. Скажімо так, краще не викликати, краще, щоб було безпечно в вашій оселі, але якщо, не дай Боже, такий випадок стався, то наші працівники приїдуть і зроблять свою роботу на вищому рівні. Чимось нагадує страхування? Платити за те, щоб все було гаразд? Десь, можливо, воно так і є, але це страхування, це ви платите за те, що з вами станеться щось, трапиться, але не трапиться. Тобто, за випадок. Саме з мережами щось може трапитися. Тут ви платите за поставку газу, то, що вона щодобово проходить, через ваші труби проходить цей газ, і він повинен бути безперебійним. Тобто, коли стається такий випадок, да, що перекривають в разі там аварійної ситуації або якихось ремонтних робіт, перекривають поставку газу, наші споживачі відразу вбачаються і телефонують, і кажуть, ми не можемо там не приготувати собі ні сніданок, ні вечерю. І це виникає такий колапс, і вони чекають, щоб ми якісно зробили свою роботу та своєчасно. Так. Ну, тепер давайте будемо коментувати цифри. Ну, спочатку те, що озвучила Наталія Панашій, наскільки відповідають цифри дійсності, так? Розрахункам, так, дійсності. Ну, скажем, тобто, чи це все має підстави? Скажімо так, як користувач, як споживач, вона розраховує по-старому, так як звикли наші люди, що вони використали газ, за цей газ вони повинні заплатити, як раніше наша частина була в ціні газу. 86 копійок, ми тут левову частку отримав НАК «Нафтогаз» як постачальник, а ми лише там свою такі крихітки отримували на, скажімо, на ремонтні роботи і так далі. Зараз ми розділили ці рахунки, і споживачам навпаки буде зручно вбачати, скільки саме вони платять за той газ, як за продукт, і скільки вони платять за послугу доставки. Тобто не потрібно, так як наш споживач прорахувала собі просто куби, щомісяця вона рахує. Ні. Це трошки неправильно, адже потрібно, як проводяться розрахунки. Розраховується обсяг спожитого газу за газовий рік.
що таке газовий рік, ну, його не потрібно плутати з календарним роком, який у нас з 1 січня по 1 січня. Газовий рік, він йде з 1 жовтня. В даному випадку, якщо ми прораховуємо 2020 рік, то це з 1 жовтня 2018 року по 30 вересня 2019 року. До речі, із чим це пов'язано? Це з початком опалювального сезону? Це також це прописано європейським рівнем. Це не наші забаганки, скажімо так, а ми йдемо по європейському порядку. Ну, тобто напередодні опалювального сезону традиційно. Проховується цей обсяг спожитого газу споживачем. То дійсно це індивідуально, кожному споживачу розраховується індивідуально. Ділиться на 12 місяців і вираховується 1/12, це буде обсяг за місяць. І він уже помножується на тариф. В Миколаєві до... Я перепрошую, просто одразу не прокоментував. В сюжеті від наших чернігівських колег, ваш колега помилився в порядку, так, коли розраховувався. Чисто арифметично, мені здається, помилка. Він помножив 100 кубів на гривню 0,7, у нього вийшло 10,70, а справді, звісно, 107. Ну, чи так, є такі обсяги, до речі? Скажімо, в місяць 100 кубів. В місяць, якщо ми з вами прорахуємо для споживача, який користується тільки для приготування їжі газом, так, ну, то тільки плиткою, ну, десь це обсяг там 5-6 кубів в місяць. В середньому 100 кубів, ну, такі споживачі 100-200 кубів. Якщо ми візьмемо 100 кубів на рік, розділимо на 12 та помножимо на тариф, до 1, який до 1 липня складає гривня 308, тобто гривня 31, якщо скоротити, то це буде в місяць 10 гривень 90 копійок. Тобто щомісяця до 1 липня він повинен за кожен місяць заплатити 10 гривень 90 копійок. До речі, перепрошую, ми можемо вивести на екран фрагмент цієї постанови від 24.12, постанови уряду, в якій і прописані власне ці суми, котрі ви зараз називаєте. Якщо можемо дати зараз, так, є вже на екрані. На період з 1 січня 2020 року до 30 червня 2020 року включно тариф на послуги розподілу природного газу у розмірі 1 гривня 9 копійок за 1 кубічний метр на місяць без урахування ПДВ. Поясніть, чому, ну, чому саме така сума, якщо ці, знаєте підстави, і... Це саме розподіл, тобто постачання, так? Це саме розподіл. Так, ви називаєте суму гривня 0,9, це без врахування ПДВ, з врахуванням ПДВ це гривня 308. Тобто тарифи були узгоджені НКРЕКП в грудні 2019 року. Для кожного АТ вони складали, ну, прораховувалися згідно... Враховувалася тут маса фінансових, економічних та технічних показників, протяжність газових мереж. Ну, там дуже багато факторів, і це НКРЕКП узгоджувало кожному ПАТу окремий тариф. Тобто, якщо ми бачимо, для Миколаєва він гривня, там, гривня 0,9 без ПДВ, для Харків міста, здається, там гривня 60. Ну, тобто, до Чернігів гривня 0,7? Чернігів, так, як ми тільки що бачили, гривня 0,7. Тобто, до 1 липня наші споживачі повинні цей обсяг свій 1/12 множити на цей тариф гривня 31, і ось буде це їх щомісячна сплата. А з 1 липня вже базова гривня 35? Гривня 60. Це також то, було... це вже з ПДВ? Це буде з ПДВ, так. Це зроблено в два кроки, скажімо так. НКРЕКП також йде на зустріч споживачам, щоб не така була фінансова нагрузка, скажімо, на споживачів, щоб воно було, пройшло більш легше і економічно легше для наших споживачів. Тобто більш економічно, ну, насправді економічно опрунтована сума, це так от настає в другому півріччі? Навіть ця ціна, гривня 62, вона не, ну, обґрунтована НКРЕКП. Тобто ми подавали свої прорахунки, і в яких прораховувалися там наші деякі, ну, методики, там технологічні фактори, в яких було вказано, і ми доводили, що навіть це для нас є збитковим тарифом. Дійсно, ми подавали на 2 гривні 40 копійок тариф за поставку, але НКРЕКП, розглянувши там багато нюансів, розуміючи, як, напевно, навіть вважаючи економічну ситуацію в країні, враховуючи, прорахувала на даний момент так. Якщо врахувати порівняно з груднем, навіть там з листопадом, то у нас було 87 копійок. Тобто не набагато навіть збільшилася ця ціна. І, скажімо так, будемо відверті, ми будемо
і далі збиткові організації, так як ми не покриваємо, ці кошти не покривають всі ремонтні роботи, не покривають всі затрати, які несе АТ «Миколаївгаз». Ну, будемо відверті, тут є і заробітні плати наших працівників враховані, про що ми говорили не одного разу, ну, багато разів вже говорили, що дійсно багато кваліфікованих спеціалістів звільняється, адже заробітні плати не могли нам достойні там давати раніше в зв'язку з тим, що тариф був збитковий і не прораховували. Це стосується не лише вашої структури, це так, зрозуміло. Ми всі зрозуміються. Тому ми можемо сказати, що в чому, повернемося до цифр, якщо 10 гривень 90 копійок людина сплачує щомісяця, вона може навіть зекономити. Зекономити в якому плані? Зекономити, за транспортування, за доставку. За доставку. Ми зараз розмовляємо саме за доставку. Зекономити в якому плані? Можна сплатити за 2-3 та навіть за півроку і зекономити на оплаті банкам. Тобто на платежах, які ти щомісяця, якщо ти будеш платити ці. А без відсоткової оплати ніде не передбачено? Ми заключили договори з банками, з багатьма банками, і з приватами, і Щадбанком, і з Укрпоштою. Тариф банку ставить банк, це націнника банка, ми на неї не впливаємо. Тобто ми, тому як заплатили могли, напряму не буде можливості? Є дуже багато, скажімо так, і чи навіть коли через термінал ви оплачуєте, там я маю на увазі прийти кудись в касу, заплатити, такої можливості не буде. На даний момент такої можливості нема. Тобто будемо розглядати, якщо буде можливість, я думаю, що ми будемо враховувати всі можливі фактори. Що стосується людей, про що, напевно, хотів сказати колега наш, чому там 170 гривень. Якщо там споживача вже є, використовує він природний газ для, скажімо, вже опалювання, тобто з опалювальним приладом, то там дійсно рахунки вже більш такі більші. Якщо великий тим будинок приватний, так? Так, якщо ми візьмемо приватний будинок, де споживання газу, наприклад, 2,5 тисячі кубів в рік, то прорахувавшись, розділивши на 12 місяців і помножити на дійсний тариф, це десь буде сплачувати людина 273 гривні щомісяця. Угу. Забігаю наперед, скажу. Це тільки за доставку? Тільки за доставку. Так, плата за газ як за продукт, вона відокремлена. Тепер буде два різних рахунки. Один оплачується за використаний газ по факту з 1 по 5 число, то який платиться, то «Миколаївзбуд». До АТ «Миколаївгаз» у нас буде свій рахунок, і сплата буде повинен сплачувати споживач до 20 числа поточного місяця за поточний місяць. Тобто не наперед, а за поточний місяць. Певний мірний аванс. Так, можна, це саме страхування, як я сказав. Можна сплатити за 2 місяці, за 3, говорю, але він платить за поточний. Адже вам газ ми поставляємо в цьому місяці, тобто ми вам подача газу зараз. Якщо, не дай Бог, ну, виникла якась ситуація, вона буде в цей час, і оплата у нас до 20 числа за цей. Ви називали суми за ту ж доставку по Миколаївській області, ми чули, що в Чернігівській області. Немає різниці, це житель села чи багатоповерхового будинку в місті? Адже зрозуміло, що, ну, принаймні так здається, що газ до 9-поверхівки простіше довести до кожної кімнати, ніж по дворах розвести в селі. Ми враховуємо лише споживання за газовий рік. Тобто все залежить, кожен платіж у кожного споживача, він індивідуальний і залежить лише від тих обсягів тариф споживання. Єдиний, і але розраховується обсяг споживання кожного споживача світ, і дійсно у кожного буде своя платіжка. Тобто навіть в тій же багатоповерхівці є люди, які користуються лише плитою, він буде платити 10 гривень, там 10-11 гривень, в залежності, скільки він там використав газу. І, скажімо, його сусід, якого є опалювальний прилад індивідуальний, то він буде платити там 200 гривень, знаходячись в тій же одній багатоповерхівці. Наприклад, я поїхав кудись, не знаю, відпустку, відрядження, неважливо. Я місяць не користуюся газом. Я все одно буду змушений платити? Так, ви будете сплачувати за поставку газу, і тільки ви не сплачує споживач в тому випадку, якщо він звернеться і відключиться від системи газопостачання на точці розподілу механічним шляхом. Тобто в такому випадку рахунок за доставку газу йому приходити не буде. Тобто тимчасове припинення послуги? Ну, так.
Він, якщо хоче розірвати договір, то він розірве договір і там наскільки хоче. І таким ми його відключимо від системи газопостачання за його заявою. Сьогодні у засобах масової інформації з'явилося рішення, вірніше, постанова Кабінету міністрів ще від 24 січня. Можливо, просто не одразу вчиталися, тому що там воно так не одразу і знайдеш. Із внесення змін до положення про покладення спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу. Дуже довгі назви. Зокрема, наскільки я для себе зрозумів, ціна газу прив'язується до ціни на нідерландському газовому хабі, тобто через який ми купуємо газ, так, для опалення. Можете трошки пояснити, що це значить? Ціна стане менше чи нижче, чи нічого не зміниться? Раніше ціна газу змінювалася щомісяця, це залежало від кон'юнктури ринку. Ціну на газ встановлює НАК «Нафтогаз України». Там у них є певна теж як формула чи вимоги такі. Вони брали там 4 різні позиції, там власний видобуток, там десь хаб закуплений, протранспортований, там ціна для промисловості. Тобто різності обиралися ціни, і вони керувалися найменшою ціною, і для її брали як основу для населення, і ось ця ціна змінювалася. Потім НАК «Нафтогаз» наголосив на тому, що з 1 січня, якщо людина не напише заяву про те, що вона далі хоче споживати за ринковою ціною, яка коливається, а хоче просто спокійно собі платити як в давнину стабільну ціну, да, яка не змінюється, то він зафіксував певну ціну на опалювальний період. Як вони вивели це, ми не знаємо, адже ми не знаємо, як вони там вираховують ці формули. Ми просто взагалі розуміємо принцип, да, але ми не знаємо аналітику, якою вони керуються. І ця ціна зараз складає з 1 січня по квітень включно, тобто на весь опалювальний період 6 гривень 31 копійку. 6 гривень 91 копійку. Угу. Так. Тобто там вже сидить теж і податок, і цільова надбавка, тобто все-все-все, окрім розподілу. Тобто це ось ціна газу як товару, це встановив НАК. Зараз, мабуть, вони просто переглядають, що їх ось ці прогнозовані чи заплановані, ціна газу ця прогнозована, можливо, вона сильно почала відрізнятися від цієї кон'юнктури ринку, і що, можливо, вони дешевше закупили той газ десь. І вони розуміють, що у них є можливість її знизити для населення, тому вони, мабуть, ось там кажуть, да, що в Нідерландах десь закупили нижче, і вони вирішили, що у них є можливість дешевше продати населенню, тому це тариф може трохи знизитися. Не тариф, а ціна газу, але ціна? Це все вирішує НАК «Нафтогаз». Тобто ми на це не впливаємо і не знаємо, чим вони керуються, але ми... Якщо коментар півхвилинки. Скажемо так, зараз споживачі трішки в паніці, так, звичайно, тому що очікувана ціна, ціна, яка була в грудні місяці 6,32, значно відрізняється від тої ціни, яку вони собі враховують, да, 6,91 за газ як за товар, а потім я ще повинен гривню 31 заплатити за доставку, і вони прораховують це разом, складають. Це трішки невірно, тому що враховуючи то, що в грудні місяці при 6,32 наша поставка була 86 копійок, так, зараз ми гривня 31 отримуємо, але НАК «Нафтогаз» значно збільшив ціну, якщо ви так подивитеся, проаналізувати, та майже на 26% збільшив. На 1,5 гривні. Тобто на 1,5 гривні збільшилась сама ціна газу як товара. Тому здається, що начебто це як окремий платіж. А насправді в грудні вона була десь 4,5, якщо без цих надбавок. А в січні вона вже 6 гривень. Тобто на вартість постачання це ніяк не впливає. Не збільшиться автоматично ціна, тобто сума, яку платитиме споживач, вона не збільшується автоматично на вартість. Це є лише одна зі складових. Ми повторюємо, що у нас фіксований тариф, гривня 31 – це до 1 липня, і гривня 62 копійки – це буде з 1 липня. У нас фіксований платіж, тобто він не буде змінюватися, обсяг споживання він вже був, чому і береться, да, за газовий рік, це вже пройдений рік, це вже є обсяг, який використав споживач, будь-який споживач може завдяки онлайн-кабінету зайти, перевірити, чи достовірна це була інформація, прорахувати собі цей обсяг, множить
залишиться на діючий тариф цього місяця. Так, для січня він один буде, для липня другий буде, але з липня там до кінця року такий тариф. Тобто на діючий тариф множиться, і це буде фіксована ціна. Тобто вже таким чином споживач буде впевнений в тому, що завтра при зміні там погодних умов, якихось катаклізмів, це не зміни, буде не зміна. Розумів, я вам дякую. Час вже вичерпано, ви трошки перебрали, дякую. Але цей процес лише запущено, так що я думаю, що запитання будуть, будемо вас запрошувати. Дякую. Дякую всім, хто був з нами, до зустрічі.